Усіх вітаю, любі друзі! В цьому випуску півфіналіст Ліги Європи готує трансфер гравця збірної України. Тренер Шахтаря Марино Пушич поскаржився на суддівство в останніх матчах команди. Пауло Фонсека готовий очолити збірну України з футболу. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Український захисник Евертона Віталій Миколенко може перейти до стану лондонського клубу. У лівого фулбека збірної України Віталія Миколенка є два варіанти із продовженням кар'єри. За інформацією англійських ЗМІ, Евертон працює над продовженням контракта з Миколенком. Крім цього, до футболіста виявляє інтерес півфіналіст Ліги Європи лондонський Тоттенгем, який готується зробити пропозицію щодо трансферу українця вже влітку. Тоттенгему подобається гра Миколенка в захисті, а також те, як він додав в атаці з приходом Девіда Моєса. Перемовини можуть пришвидшитися через те, що Евертон виявляє інтерес до Рішарлісона, який грає за Шпор. Між командами може відбутися певний обмін. Миколенко перейде до Тоттенхему, а Рішарлісон знову опиниться в Евертоні. Відзначимо, що у цьому сезоні на рахунку Миколенка 31 матч за клуб, 0 голів та 2 асисти. Якщо говорити про розвиток його кар'єри, то перехід Віталія Миколенка до Тоттенгема – це крок вперед, причому солідний. В Евертоні, де клуб постійно балансує між виживанням в АПЛ і втратою найкращих гравців, весь захист працює у постійній напрузі, що не розвивають творчих якостей гравця. Віталій надійно грає в обороні, дуже стабільно, але ми з вами ще півроку тому говорили про його застій в клубі. Так, в останні місяці він дійсно додав у грі вперед, але загалом залишається фланговим беком оборонного типу, без близького загострення, які притаманні сучасним латералям топ-команд. Перехід же у Тоттенгем може стати тим викликом, який допоможе Віталію вирости як гравцю. Там зовсім інший рівень амбіцій, там боротьба за Лігу Чемпіонів, трофеї. Ну і, звісно, Дестіні Удоджі, гравець збірної Італії, це серйозний суперник Миколенка на лівому фланзі оборони. Але саме конкуренція з такими футболістами може дати українцю той потрібний поштовх у розвитку. Якщо Миколенко зможе пробитися до основи Шпор, це автоматично підніме його статус у збірній і додасть нових елементів у його гру, зокрема в атаці. Бо в Тоттенгемі лівий фланг часто є джерелом креативу, і просто відбивати м'яч, як то часто Мико робить в Евертоні, там замало. Звичайно, є ризик просісти на лавці, але погодьтеся, сидіти під Удоджі в клубі Ліги Чемпіонів краще, ніж тягнути Евертон у боротьбі за виживання. Тому, якщо вибирати між аутсайдером Евертоном та Тоттенхемом, який цілком собі може зіграти в наступному сезоні в Лізі Чемпіонів через Лігу Європи, то краще обрати лондонський клуб. Друзі, а перед тим, як ми продовжимо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Давайте просувати україномовний ютуб разом. Український хавбек, один з найкращих гравців збірної України, на жаль, знову отримав пошкодження. Українського півзахисника Дженоа Руслана Маліновського була підозра на перелом, повідомляють італійські ЗМІ. Справа в тому, що 31-річний хавбек отримав сильний удар по нозі на одному з тренувань своєї команди. Через це він пропустив матч серії А проти Верони. Відзначається, що удар прийшовся у пластину, яку Руслану встановили у ногу після важкої травми, отриманої у вересні минулого року в зустрічі з Венецією. У клубі побоюються, що в українця могли діагностувати перелом. Однак, поки медичне обстеження не виявило у Мальиновського важкої травми. Пошкодження є болючим, але без серйозних наслідків. Втім, Малиновський, скоріш за всього, пропустить матч проти Лаціо, а після цього пройде додаткове обстеження. Наразі робити прогнози щодо повернення українця на поле дуже важко. Його стан буде оцінюватися кожного дня, адже у клубі не хочуть ризикувати здоров'ям свого гравця. Цілком можливо, що в цьому сезоні Маліна більше не зіграє. Чесно кажучи, ця новина дуже сумна для всіх, хто цінує клас та інтелект Руслана Маліновського. Бо ще кілька років тому ми говорили про нього як про одного з найперспективніших хавбеків Європи, який не тільки забиває, а й керує ритмом гри своєї команди. Але, на жаль, травми та вік стали головним ворогом Руслана. Спершу зламана нога у вересні, тепер удар у те ж саме місце і знову без футболу. Це психологічно дуже важко, бо тіло не встигає оговтатися, як отримує нове навантаження. І це вже не просто випадковість, це тенденція, яка серйозно б'є по шансах Малиновського залишитися на топ-рівні в такій інтенсивній лізі, як серія А. Просто уявіть, якби не всі ці пошкодження, які постійно збивають його з ритму, де б зараз був Руслан, ймовірно досі в Аталанті або навіть у більш статусному клубі, бо клас в нього безперечно дуже високий. Зараз же виглядає так, що Маліна балансує на межі між ролью основного гравця і лавочника Дженоа,
А з такими фізичними проблемами повернути довіру тренера буде дуже важко. І так, як не прикро це визнавати, але якщо все продовжиться в такому ж дусі, то величезною ймовірністю догравати Маліновському доведеться або в менш статусному європейському клубі, або навіть в УПЛ. Тим паче, багато хто з наших хлопців повертається зараз додому. Втім, якщо в когось і є характер, щоб встояти, відновитися і знову вистрілити, це точно Руслан Маліновський. Ми вже бачили, як він повертався після складних періодів і знову ставав важливим гравцем. Його удар, бачення поля, стандартні положення – це речі, які не зникають, якщо є бажання і здоров'я. А ми щиро віримо, що його останнє слово в серії А ще не сказано. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо бажаєте Руслану якнайшвидшого відновлення, а також пишіть в коментарях, чи варто Маліновському залишитися в Італії, чи час повертатися додому в Україну, та в яку команду – в Динамо, Шахтар чи Полісся. Головний тренер Шахтаря почав скаржитися на суддівство. Тренер гірників Марино Пушич заявив, що не дуже задоволений арбітрами в останніх матчах Шахтаря. Він вважає, що до його команди відносяться без поваги. На думку Пушича, судді дуже часто приймають неправильні рішення не в бік гірників, як от, наприклад, було в останньому матчі УПЛ проти Кривбасу. За словами Пушича, такі пенальті у матчі, як на Бондарі, можна давати по 15 за гру. Пушича дуже дратує, коли Шахтар починають гасити судді. Наставник також заявив, що він планує поговорити з арбітрами через подібні інциденти. Так як не можна просто так, за словами Пушича, принижати Шахтар. Також коуч гірників зазначив, що незважаючи на відставання у 7 балів від Динамо Київ, Шахтар буде до кінця боротися за чемпіонство в УПЛ та просто так не відпустить команду Шовковського. Друзі, як ви вважаєте, чи дійсно судді почали гасити Шахтар? Чи це гра на публіку від тренера Шахтаря? Напишіть вашу думку в коментарях. Головний тренер Ліона Пауло Фонсека заявив про бажання повернутися в Україну та очолити національну збірну з футболу. Головний тренер французького Ліона Пауло Фонсека, що свого часу очолював Донецький Шахтар, заявив наступне. «Я щасливий у Франції і хочу продовжити цей проект. Бути тренером збірної – це справді складна інша робота. Я не думаю, що саме зараз час про це думати, але якби я думав про це, то я хотів би одного дня стати тренером збірної України. Я дуже люблю Україну, ця країна багато дала мені як тренеру, а тому я би хотів віддячити їй та одного разу очолити національну збірну, якщо буде така пропозиція», – сказав Пауло Фонсека. Нагадаємо, португалець тренував Шахтар 2016 по 2019 рік. Він по 3 рази вигравав чемпіонат і Кубок України, одного разу Суперкубок. Окрім того, Пауло має жінку-українку. Повідомляється, що через поразку Ліону у Лізі Європи від Манчестер Юнайтеда Пауло може найближчим часом відправити у відставку. А тому він якраз буде вільним та у нашої асоціації є час, щоб провести з ним переговори. Пауло Фонсека – це дійсно один із тих тренерів, який міг би перезавантажити збірну України, дати їй чітке обличчя, стиль і, головне, результат. На відміну від Сергія Реброва, який, чесно кажучи, застряг у своїх ідеях і не може вивести команду з тактично глухого кута, Фонсека – це тренер з баченням, з європейським досвідом і чітким уявленням, як грає сучасний футбол. Це людина, яка будує не автобуси, а командну гру, де кожен знає своє місце, а не просто бігає за м'ячем, як при Реброві. Окрім того, Фонсека має дуже глибокий зв'язок з Україною. Він тут не просто працював, він тут жив, закохався, одружився, підтримував країну під час останніх 3 років, коли дехто з наших вітчизняних фахівців давали, що нічого не відбувається. Це людина з повагою до української землі та її людей, і це важливо в нинішній ситуації. Тренерський рівень Фонсеки також не потребує особливої реклами. 3 чемпіонства і 3 кубки з Шахтарем, вихід до 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів. Непоганий період у Лілі та Ромі, тепер Ліон. А головне, він уміє адаптувати свої команди під наявний склад, а не вимагати десятки трансферів. Тобто вміє працювати з тим матеріалом, який вже є в збірній. Це саме те, що потрібно збірній Україні, де немає можливості купувати гравців, але є достатньо талановитих футболістів, яких потрібно просто правильно використати. Якщо Андрій Шевченко справді хоче змінити щось у збірній Україні, це ідеальний момент, щоб зробити правильний вибір та запропонувати контракт Фонсеці. Тим більше, що сам Фонсека цього не приховує. Він хоче тренувати Україну. Друзі, чи хотіли би, щоб Фонсека замінив Реброва у збірній Україні? Чи ви маєте якісь інші варіанти? Напишіть вашу власну думку в коментарях під цим відео. А також не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе
та Україну.